письмо. На уроці нам знадобиться чорнильна ручка, робочий зошит та зошит в косу лінійку. Уявляєте, ми з вами вже вивчили аж 17 писаних букв. А саме С, О, А, Б, Л, М, Я, Г, Н, К, І, Ї, И, Й, Ц, Ш та Щ. А зараз ми повправляємось у написанні та з'єднанні цих букв у словах. Тому розгорніть, будь ласка, свої зошити в косу лінійку. Пропустіть від останнього запису один робочий рядочок. Ось такий маленький. І в наступному, на початку нашої лінійки, на початку рядочку, запишемо слово «космос». Ви запитаєте, з великої чи з маленької літери? Космос – це не ім'я, і також це не початок речення. Ми просто пишемо слова, а не речення. Тому з маленької літери. Космос. Напишіть, будь ласка, а потім перевіримо, чи правильно ми написали, з'єднали буквочки. Разом зі мною перевірите, гаразд? Отже, пишемо космос. Кос-мос. Перевіряємо. Перша буквочка К. Так, вона має такий гачечок. Буквочки, які мають гачечок, вони за допомогою цього гачечка з'єднуються одна з одною. Тобто не потрібно додатково писати з'єднання. Просто продовжуємо цей гачечок і приєднуємо наступну буквочку. Далі бачимо, що наша буквочка О не має гачечка. Тому нам потрібно використати з'єднання. А буквочка С пишеться зверху. Ми її розпочинаємо писати зверху. Тому і з'єднання буде верхнє. Буквочка О в нас дуже любить верхнє з'єднання. Кос. Далі бачимо, тут є гачечок, до якого можна приєднати наступну буквочку. Від закінчення буквочки С починаємо писати буквочку М. М має гачечок, тому з легкістю приєднуємо наступну буквочку О. І знову верхнє з'єднання, адже С починаємо писати зверху. Тепер ставимо такий знак, як кома. Ставимо нашу ручку на нижній рядочок, ставимо крапочку і робимо їй такий хвостик, так? І маємо кому. Наступне слово – це ім'я дівчинки, тому це слово ми повинні написати з великої букви. Це ім'я Ніка. Ніка. Пишемо Ні-ка. Перевіряємо. Велика Н пишемо. Розпочинаємо її писати як буквочку І. Гачечок. Потім десь від середини робимо таку петельку. Так, і гачечок. Бачимо, що тут є гачечок. За допомогою цього гачечка приєднуємо буквочку І. Так, у буквочці І теж є гачечок, тому продовжуємо. І пишемо буквочку К. Так, і наступна буквочка А, яка теж з легкістю приєднається, адже буквочка К має цей гачечок, який нам допомагає з'єднати буквочки між собою. Далі маємо слово школа. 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 Записуємо і разом зі мною перевіряємо. Буквочка Ш, так? Ш має гачечок, тому за допомогою цього гачечка його
З'єднуємо з буквочкою кака маячечок, теж з'єднуємо з буквочкою о. О, немає гачечка, буквочко L. Ми починаємо писати внизу, тому використовуємо нижнє з'єднання. І з цього з'єднання починаємо писати буквочку L. І L має гачечок, тому ми просто його продовжуємо і пишемо буквочку A. Слово «школа» я написала з маленької букви, тому що це не ім'я, не початок речення, не назва міста, країни, гори чи річки. Далі ставимо такий знак, кома. І напишемо слово «киця», також з маленької букви. Киця. Киця. Перевіряємо його написання. Буквочка К має гачечок. Його продовжуємо і з'єднуємо з буквочкою И. И теж має гачечок. Продовжуємо і з'єднуємо з буквочкою С. І це має теж гачечок, з яким ми можемо з'єднати наступну буквочку, а саме букву Я. Киця. Перевірили, так? Молодці. А ще на сьогоднішньому уроці ми будемо вправлятись у написанні маленької та великої літер Е. Тому розгорніть, будь ласка, свої робочі зошити на сторіночці 29. Погляньте, будь ласка, на дошку. Всередині робочого рядка собі ставимо крапочку. Завкрулюємо догори, робимо таку петельку. І ведемо нашу лінію донизу. І завкрулюємо, як і в буквочці С. Таким чином отримуємо маленьку літеру Е. Спробуємо в повітрі це зробити. Ставимо точку та крапочку. Ведемо догори, завкруглюємо, робимо петельку, так? І внизу також завкруглюємо. Спробуємо ще раз. Ведемо так, завкруглюємо. І знову завкруглюємо. Тепер спробуємо написати велику літеру Е. Велика буквочка Е може нагадати нам дзеркальне відображення цифри 3 або ж буквочки Z. Вона складається з двох таких півкілець. Ближче до верхнього рядочка тут починаємо писати перше півкільце і друге. Таким чином отримали ми буквочку Е велику. Спробуйте і ви прописати ці букви у своїх робочих зошитах. Це і буде ваше домашнє завдання. А я вдячна за вашу увагу і прощаюся з вами до понеділка. Прекрасних вам вихідних! Па-па!